Ось про цей аспект завжди я ним дуже цікавлюся у військових на передовій, після того, коли ми чуємо звіти, що підірваний якийсь склад боєприпасів або якась серйозна помітна бавовна відбулася в одному із вузлових центрів тимчасово окупованих територій для росіян. Мені завжди цікаво, чи відчутно це на передовій. Міністерство оборони зараз каже, що ось ці підриви останніх днів і тижнів, вони зменшують можливості росіян використання артилерії, наприклад. Чи ви це відчуваєте? Звичайно, звичайно, саме так, адже набагато легше нам потім працювати після того. І свідком цього стала ця ніч і попередня ніч, набагато нам спокійніше стало, адже спокійно і добре від чого, тому що в нас немає втрат. А раз немає втрат, ми зможемо далі працювати по ворогу і знищувати його на нашому напрямку. Це відчувається в тому, що зменшуються їхні обстріли. І це саме важливо для того, щоб менше гинуло наших хлопців, а також, щоб менше гинуло навіть мирних жителів, адже вони стріляють на навмання, і це пролітає дуже далеко за межі зони бойових дій. І зараз у них посилились обстріли градами. Пане Михайле, тому пане Михайле, можна вас попросити повторити на цій території? Тому пане Михайле, можна попросити повторити останню думку? Було таке на пару секунд випадіння зв'язку, і ми трошки втратили останні речення, буквально. Зараз вони посилили обстріли керованими авіабомбами. І це дуже небезпечно, особливо для мирних жителів. Якщо ми знаємо, як поратись з цим, де ховатись, де в нас на позиціях, то для людей, які проживають тут на місцях, чи які позалишились, дуже це небезпечно. І зовсім недавно ми мали свідчення тому, загинуло троє місцевих жителів і також були поранені. Тому вони, незважаючи ні на що, починають, все ж таки працюють, і хоча дуже багато знищується їхніх складів, як ви говорите. Але, на превеликий жаль, у них безліміт, вони стріляють повністю по всіх позиціях, по всій лінії фронту, і це свого роду дає їм якусь маленьку перевагу. Хоча вже останнім часом ми вирівняли ситуацію, і тут зараз наші хлопці дають їм, як кажуть, трохи тягла, і набагато легше працювати. Стосовно інших подій, вони зараз дуже посилили роботу безпілотних літальних апаратів. Їх висять, ну, фактично над нашими позиціями висять дуже багато, і складно працювати, тому що вони все бачать, і на цім напрямку, де ми є зараз, складніше працювати порівняно з іншими напрямками, де є більш рівнинність. У нас рельєф не дозволяє працювати повністю так, щоб продовжувати цей тягнучий наступ, який йде по всій території лінії фронту. Але сподіваємося, що завдяки нашим мужнім воїнам з інших бригад, які працюють поруч з нами, батальйон «Свобода» зможе втримати ці позиції тут на місці, і ми зможемо спільно з ними вже пізніше, через деякий час, вигнати ворога з цих позицій і потиснути їх, щоб звільнити нашу фортецю, щоб звільнити більше наших територій. Пане Михайле, за останній тиждень, мабуть, навіть, можливо, за довший час у звітах Генерального штабу йдеться про те, що росіяни намагаються наступати на східніших ділянках фронту на території Луганської, Донецької областей. І більша ініціатива є в Збройних сил України на території Запорізької, наприклад, області. А чим пояснити ось такий розподіл? Росіяни більшу ставку роблять на території Донецької, Луганської областей? Вони намагаються там активніше триматися, туди перекидають більше сил, чи в чому така диспропорція, так би мовити? Ну, я думаю, в першу чергу, і це очевидно, що в них тут набагато більше потуги, вони тут набагато більше військ, тому вони тут стараються і намагаються хоч чимось показати свою перевагу. І ви прекрасно розумієте, що після оцього їхнього краху, який стався з походом на Москву вагнерів, вони намагаються хоч щось здобути. Але їм це не вдається, і наші війська, наші сили оборони не дозволять їм цього зробити. Так, тут вони мають більше сили, вони стараються атакувати, і дійсно, тут, де
поруч Кремінна, Лиман, Серебрянські ліски, ліси, вони стараються тут більше атакувати. Але їм не вдається, тому що вже сили практично наші вирівнялись з ними, і наші хлопці вирівнюють ситуацію, тримають оборону і надзвичайною потугою, надзвичайною мужністю, героїзмом стримують ті натиски, і нам і ще крім того успішно виходять у контратаки, даючи їм серйозно по зубах. І це нам дає змогу і вірити в те, що ми дуже швидко звільнимо наші території. Ну, висновок з вашого запитання єдине те, що вони тут зберегли більше сил, їм тут легше укріпитись, адже тут є промислові міста, тут є де сховати свою техніку, тут є де забезпечити зони укріплення порівняно з південними напрямками, адже там степи і там важко укріпитись. Тому тут їх більше, тому тут вони більше тиснуть. Але я більш чим впевнений, що наші сили також підтягуються, і це питання часу, звільнення наших територій і наших славних донбаських земель, і Луганщину, і Донеччину. Найближчим часом, я впевнений, що ми зможемо звільнити. Пане Михайле, і можна тоді попросити, от буквально кількома словами, але означити, якщо вам про це відомо, ситуація навколо Бахмута, як ви оцінюєте перспективу? Зрозуміло, що ця точка привертає увагу уже дуже багато місяців, і ми не можемо просто не стежити за тим, що українці просуваються, Збройні Сили України просуваються на флангах бахмутських, але от яка перспектива тут, як ви її оцінюєте? Дуже коротко. Ну, я більш чим впевнений, що наші сили оборони обійдуть Бахмут з півдня і з півночі, так, зокрема, і наш батальйон «Свобода» бере в цьому участь, північніше Бахмута. Я впевнений, що його будуть обходити і просто оточать рано чи пізно, москалів там закриють у кільці. Адже щоб менше було втрат наших воїнів, нема сенсу заходити в місто і проводити ті вуличні бої. Адже там одні руїни, і там, в принципі, немає за що битися і за що проливати кров українським воїнам. Ми його просто, я впевнений, що оточимо, і москалі там залишаться в кільці, і ми будемо мати багато полонених для того, щоб потім обмінювати за наших хлопців. І таким способом, цією тактикою, яку обрав наш главком, пан Залужний, я думаю, так будуть діяти і по інших місцях, адже ми розуміємо, що кожне місто, таке як Бахмут, чи Сєвєродонецьк, чи Лисичанськ, чи в майбутньому Донецьк, чи Горлівка, вони дуже сильно укріплені, і там проводити ті бої, це, звичайно, буде означати втрати, великих втрат наших воїнів. Я думаю, і більш чим впевнений, що зараз йде тенденція до того, що будуть більше оточувати. Як ви говорите, ви вже казали, робити бавовни більше їм, для того, щоб знищувати їхні склади, для того, щоб погіршувати їхню логістику, щоб вони не могли доставляти свої боєприпаси. І в майбутньому будемо чекати на результати цього, пане Михайле. Дякую вам дуже, спасибі. Дякую за звитяжну роботу, стійкості. Вам і успіху Збройним силам України у досягненні перемоги. Михайло Іваночко, боєць батальйону «Свобода», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».